У центрі Києва, зокрема на вулиці Інститутській, розпочалися слідчі дії. Їх проводять працівники Генеральної прокуратури, МВС та Служби безпеки України. Мета правоохоронців – вказати конкретно на тих спецпризначенців, які стріляли по людях. Ну а далі можна буде без проблем з'ясувати, хто надавав їм відповідні накази. Тим часом на Майдані і надалі продовжують стояти люди, полишати свої барикади. Вони не збираються. На Майдані продовжують прощатися з героями. Сьогодні в останню путь провели Ігоря Пехенька. Будівельник із міста Вишгород, це під Києвом, був на барикадах з перших днів. У вуличних сутичках активісту не раз діставалося від міліціонерів. Він лікувався вдома. Коли у центрі почалася кривава бійня, Ігор не злякався і 20 лютого повернувся на Майдан. У той же день чоловік загинув. Три пулевых ранения, судмедэкспертиза, рука, живот и грудь, кровопотеря, шок. Надія Степанівна ховає свого єдиного сина. Попри втрату, вона пишається, що Ігор загинув за свою ідею. Мамі залишилось, що тільки сльози проливати. Разом із жінкою плаче увесь Майдан. Герої, не вмирай! Герої, не вмирай! Герої, не вмирай! На Майдані Незалежності вже виросли гори живих квітів. І навіть незважаючи на те, що сьогодні робочий день, тисячі людей із різних областей України приїздять сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих протестувальників. У проходах барикад утворилися черги. Люди моляться і передають гроші сім'ям загиблих. Велика біля, але ще більше гордість за наш народ, за Україну, яка як фенікс з попелу. Піднялася цією сотнею небесною. Слава героям! Це герої, які загинули за наше майбутнє, за наших онуків, за наших дітей. Слава їм! Слава! На вулиці Інститутській місце загибелі активістів обгородили стрічкою для проведення слідчих дій. Дерева і електричні опори тут просто прошиті кулями. От сюди влітала, сюди вилітала. Ось, бачиш, де трісочка показує. Люди гинули на очах у Мирона. Коли снайпер почав один за одним вкладати активістів, він встиг сховатися. Як курчат, вистрілювали просто. Сьогодні я зрозумів, що то на місці тих хлопців. Вповні можливо, що я би теж міг бути. Люди дякують тим, хто вижив, і вимагають покарати міліціонерів, які вбивали беззбройних протестувальників. Мало того, що хто приказ віддавав, це одна сторона. Ну та людина, яка стріляла, вона знала, куди вона стріляє. І що їй буде за це? Должна вона була знати і осознавати. Не треба їх кормити всю нашу оставшуюся життя. А нехай вони получать. Просто один раз смертну казнь. Потроху Майдан повертається до мирного життя. Активісти провели прибирання. Барикади не чіпали. Тут, як і раніше, на варті стоять бійці самооборони. Треба перезавантаження влади, закони, які потрібні, люстраційні закони. Не лиця при владі, а зміна системи всього. Якщо побачать люди, що це працює, тоді вони розійдуться.